Так, шановні колеги, сьогодні я вирішив записати вам коротке відео щодо вибору обґрунтування теми магістерської роботи. Так? От, значить, я запишу такий lecture in short по цьому. Значить, я думаю, він вам допоможе в постановці обґрунтування власної ідеї. Так, що ми маємо на сьогодні? Значить, я вам на групу скинув. Значить, 188 тем по основних, по списках груп прямо я розписав, так, і 19, по-моєму, 19 додаткових тем, так. От, при цьому, значить, коли я складав ці теми, так, я що? Ви їх бачили, ці списки я скидав на групи наші. Значить, я старався оглянути всі основні розділи Computer Science, Software Engineering, те, що називається у нас 121 інженерія програмного забезпечення, так, тобто основні розділи. От, ну, десь воно, можливо, так тенденційно в окремих випадках тяжіє там до комп'ютерної графіки, в другому до Data Mining, до Data Science, там до загальних проблем програмної інженерії, там якісь є більш детальні теми, менш детальні. Ну, одним словом, я це все, в принципі, називаю, значить, те, що я це позиціював як outlines, так? Таке слово хороше, outlines. Тобто це якісь такі декларативні оголошення теми, так, які потребують, можливо, уточнення. Так? Тому оце, значить, MCS Studies Outlines, то, що я поскидав вам. Значить, всяка ваша активність вітається, і ви це робите для себе, і це мною все фіксується. Так от, на сьогодні, значить, у мене от є окремий файл, я завів, так, значить, це люди, які подавали свої пропозиції. Так от, я думаю, вони заслуговують того, що ми їх назвали: Кравчук, Моголівський, Тарас Михайлов, Кулик Роман, Дранчук Олег, Олійник, Михайло Гуриль, Дранчук Олег. Так, ну, сім я тут людей, ще робочий цей файл ще не досортував, так, Віталій Моголівський погодив, значить, хоче робити роботу англійською мовою. Так, тобто вже перший важливий факт, що ви свою роботу можете робити українською або англійською мовою. Значить, два варіанти. Ну, кому як більше буде подобатися, так, враховуючи наші теперішні, так би мовити, життєві обставини. Тому, от, на що я хочу наголосити в цьому короткому відео, так, перше, це як ми уточнюємо теми. От тут я скинув, взяв з Вайбера на мою переписку з Драганчуком Олегом, так, це шоста група. От він задав, сформулював ідею, що значить, тема буде пов'язана з робокою сайтів для Postgres для дітей. Ну, така в нього ідея. Він там працює, має на тому напрацювання, розробки. Працює в спеціалізованій компанії, ну, це я поки що не уточнюю, як це, так? От, значить, ми з ним обговорили, так, обговорили, і от ми дійшли до такої теми якоїсь, так? Чекайте, можливо, це щось я тут вже треба уточнити, ну, неважно. Тобто була ідея була отака, так, ідея була отака, а я її сформулював отаким чином. Так. Моделі, методи та алгоритми, побудови навчальних ресурсів, high level, block based, visual programming language. Ну, в кінцевому наказі в нас тема буде звучати, тут поки що гібридні формулювання, так? От Віталій тут теж, значить, ми англійською краще сформулювали назву, так? Ну, не один-один, так? Novel model, Sandbox, Microservice, Filtration. Ну, так, англійською на краще звучить, чим. Ну, оскільки робота англійською, значить, тобто, в кінцевому наказі ми будемо давати тему або українською, або англійською, так? Тому такі от
Зараз теми у нас такі гібридні, 50 на 50, так, десь. От, тому потім ми це уточнимо до, вже коли будуть кінцеві, уточнимо до кінцевої ідеї, так, уточнимо до, якщо робота українською мовою, значить тема буде сформована українською мовою, ну, тобто навіть ключові слова записані українською, якщо англійською, значить англійською, так. Тобто, висновок всього який, ви даєте свою ідею робочу, будь-яку ідею, яка у вас виникла, так, ну, хочете, будете, можете, маєте ідеї, приймали участь в такому проєкті, маєте якийсь досвід, експіріенс, і це можна все оформити. Так? Тому, значить, я це все сьогодні, значить, систематизував, так, створив такий документик, який я вам скину на групу, назвав його MSC Content Template, так, тобто, що має рекомендації з того, що має складатися магістерська робота. Так? Тобто, перший крок – це вибір теми. Значить, тут два варіанти. Або ви берете з того, що я там заутлайнив, так, ну, чи це найкращі теми, не найкращі, вже є, буде окремий файл, ще, значить, це окремий файл буде. От, буде окремий файл, я його назвав Inspired by MSC Students. От, значить, тут дехто з запасом теми писав, так, от конкретно Михайло Гурель і Голівський Віталій, так. Оці теми, вони їх не використовують, вони їх запропонували, так, ну, тобто, в них там є певні адвенси по цьому, ну, тому я, ну, їх декларую як такі, що от креативні ідеї, кого я це не, от, тобто, якісь елементи цих тем вже були в тих аутлайнах, які я зробив, так. От, тут більш так, більш детально, більш вже, більш під конкретну тему, так, тобто з тих аутлайнів, які я зробив, я максимально загально, так, це написав, тому що в кожного, ну, в наших, цього року набір дуже різні студенти, так, різні рівні підготовки, хтось дуже продвинутий, хтось менш продвинутий, ну, тому, значить, тема повинна бути так сформульована, щоб була зрозуміла взагалі людині, яка там в якійсь мірі дотична до IT, чи на такому вже суперпрофесійному рівні, так, розробки якихось конкретних речей, чи загальна така якась, називаємо це, загальна IT-підготовка, так, і в процесі навчання ми це розвиваємо, його скіли, компетенції. От. Тому я це теж буду шарити в групу, цей файлик я теж скину, так. Отже, тобто це дискусія до того, як ви до цієї теми дійдете. Так? Тобто це не означає, що ця тема, яку я написав зараз, вона вже буде вам все кінцева. Так? Значить, цей процес є такий уточнюваний, так? Ітераційний, як прийнято в IT взагалі. От. І тому в процесі роботи ми будемо уточнювати, значить, в кінцевому вже наказі буде точна тема. Мета цього такої попереднього активації ваших вже досліджень в тому, що, ну, керівництво хоче бачити, що люди дійсно вчаться, ну, все йде по навчальному плану і так далі. Тому ми це декларуємо, що є, от, потім я прикріплю туди супервайзерів якихось уже, так, з своїх викладачів. Ну, якось процес буде рухатися, так. Процес буде рухатися, тобто, якісь зусилля з нашого боку, плюс ті навчальні курси, які вам читаються, в яких ви розвиваєтесь, це все буде йти, так би мовити, в загальний цей залік вашого ресерча, вашого кінцевого проєкту. От, тепер, значить, обговоримо ще цей основний файл, який я тут зробив, так, про шаблон змісту магістерської. Тобто магістерська щось вона має складатися. Так, тут. От, значить, перше, давайте основна статистика, так? Значить, те, ми ще називаємо магістерська дисертація. Значить, кількість розділів 3+. Значить, там я додам зразки магістерських, так? Дві роботи як зразки я скинув в групу. От, значить, то там є більше розділів. Ну, я виходжу з мінімум, 3 більше розділів. Сторінок 90 і більше, так? Кількість, в принципі, ще таке є поняття, як додатків. Додатка сторінки взагалі не нумеруються, можете мати хоч там 1000 сторінок додатків, це не важливо. От, основний такий елемент – це так звана оригінальність роботи. Так? Ну, є якісь інші нехороші слова, але будемо називати це словом оригінальність. От, значить, система поки що, ну, на сьогодні, що буде там за 1,5 року, невідомо, але зараз робота повинна пройти перевірку в двох базах – Unicheck і Stripe Plagiarism.
плагіарізм. Так? Тобто ці системи перевіряють їх на оригінальність. Причому перша система перевіряє їх на оригінальність з точки зору тих робіт, які вже виконувалися в університеті по IT-напряму, так? А оце база взагалі міжнародна. Тому ті роботи, які я дав як зразки, так, вони що? Вони теж не є такі перфект, щоб 100% оригінальність. Десь там, ну, ви зрозуміли, тобто треба розуміти, що чим, щоб досягти максимально високого рівня оригінальності роботи, значить треба потратити значно більшу кількість часу на те, щоб цю роботу довести та як тобто оригінально. Так, тому якийсь відсоток неоригінальності допускається. Так, ми завжди по кожній роботі приймаємо якісь рішення, тобто основне це в те, про що це робота і який внесок автора, так, що він зробив в цій роботі. От, по цих двох, на основі цих двох критеріїв ми можемо оцінити, значить, цінність цієї роботи і те, чи вона відповідає стандарт. Тобто, якщо це робота прийшла перевірку, але вона повна якась, не має ніякого смислу, сенсу, так, ну, тоді це не є робота, це якийсь там рев'ю, щось таке, дайджест, так, ну, не майстерська робота. Як має виглядати, тут зараз це все я якраз і представив, так, я це все представив. Тому про що тут йдеться? Те, що, значить, я виділив в майстерській роботі ряд рівнів, так, от, layers, multi-layered ця робота, так, ці рівні можуть, в принципі, от по тих роботах ви побачите, що в них структура от не така, як тут я написав, лінійна. Тобто всі ці елементи там є, безумовно, так інакше ми б не пропустили, але вони такі перемішані. Тому, ну, IT-люди, так, вони такі люди творчо неорганізовані, тому добитися в них якогось ідеального порядку, ну, дуже проблематично. Ну, головне, що воно є. Якщо не той порядок, немає значення. Так? Тобто, воно може бути якось трохи все змішано, але ця суть є. Так? Отже, які рівні? Так? Значить, які рівні основні? Перший рівень – це рівень математичних моделей та рішень. Тобто, ну, на лекції ми говорили, що чим ми займаємося вивченням. Це математика, алгоритми, програми. Так? Ну, такі самі такі ключові моменти. Так? От тут, значить, що таке математичні моделі? Це, значить, формули, рішення, виведення і так далі. Так? Де це можна побачити? Тобто ми пишемо в Google Mathematics for Computer Science. От я навіть ссылочку зробив. Так? І бачимо, що це таке. От. Тобто не вся математика, висновно, підходить до computer science, так? Ну, може там software engineering так само, але computer science більш такий широкий топік, так? Більш широкий топік. Тобто не вся математика підходить до цього напряму, є певні розділи математики, ну, от конкретно тут є, так? Це алгебра, теорія числення, статистика, дискретна математика, так? Ну, я не буду зараз... Ви собі це поклацаєте і це все діло подивитесь, так? Отже, це і математика, те, що це. Тобто, ваша, в принципі, в кожній роботі, ну, не буду говорити тільки зразки, так, ну, це які я взяв роботи минулого року, такі кращі, скажімо, так? Ну, не буду казати, що всі вони такі ідеальні, але такі є, так? От, кожен, значить, автор тяготіє до якогось стилю. Так? Ну, рідко хто пише в такому математичному стилі. Тобто робота може бути сильно математизована. Це допускається, це вітається. Ну, це рідко буває. Тобто є, ну, хтось так має досвід, там, наприклад, data science роботи, там, статистика, йому це нормально. Так? Що можна сказати? Що більшість робіт вони мають тяжіння до четвертого рівня, до програмного рівня. Тобто, ну, на жаль, і це якби... Ми цю ситуацію виправляємо, значить, процес навчання. Більшість студентів магістрів, вони, вже завершуючи навчання на рівні магістра, вони продовжують мислити як бакалавр. Так? Тобто,
Ну, це те, чим вони займаються безпосередньо в своїй професійній кар'єрі, так? Тобто розробка програмних рішень, документування проєктів, все це так. Але магістерська робота – це перш за все дослідження. Так? От, тому ми ціною якихось неймовірних зусиль, так, стараємося добитися від тих розробників виходу на ці рівні, так? Виходу на ці рівні, тобто на рівні математичних моделей, ну що рідко, але алгоритмічно формальний, це 100% мусить бути, так? Мусить бути. Отже, ну то я вже забіг наперед. Отже, в нас є наші рівні математичних моделей, так, рівні математичних моделей. Другий – це алгоритмічний рівень. Ну, це строго алгоритмічний опис проблем. От я тут взяв силочку з Вікіпедії, так, не відкрию вам, так би мовити, USA, так. Є дуже бомбезна стаття про алгоритми на Вікіпедії, на англійській, звичайно, так. Ну, тут все, що блам-блам-блам-блам. Від початків і далі всі computational аспекти і так далі, так. От. Ну, це, знову ж таки, рідко хто в такому стилі буде свою роботу так сильно алгоритмізувати, так, стромлі, алгоритмічно буде, так? Ну, як правило, і будемо вважати, що, ну, як в тих зразках є, значить, це рівень, ці алгоритмічні моделі в стилі от того, що ми маємо, я, наприклад, DiagramsNet і Visual Paradigm Com. Тобто, ну, в стилі, там, діаграм ER, UML, щось таке, так? От, ну, знову ж таки, це все залежить від досвіду. Тобто очікувати, що людина, маючи певний досвід, те, чим вона вже заробляє, буде зараз спеціально вивчати якісь там особливого виду діаграми чи моделі, так? Ну, це, я думаю, марне очікування, так? Ну, тому кожен знаходить собі той стиль рішення, який є, так? От, значить, третій формальний рівень – це така суміш, так, математичний, алгоритмічний і природні умовні. Ну, в тих зразках, що я дам, ви це, я думаю, все в повній мірі побачите. Ну, і програмний рівень – це те, що всі люблять, це суто документування рішень, так, тобто, сюди що включається? Включається обов'язково там лістинги кодів, коментарі, якісь там візуалізації, експлорінги цього всього, броузінги, так, оце все сюди ми включаємо, так. Значить, статистику тут я навів, так, тепер, значить, отже, будемо вважати, що мінімальна структура три розділи, це мій мінімум, три мусить бути, так. Значить, тут оце, що моя оця формула, моделі, методи, алгоритми, це те, що я ліплю до кожного, так, може бути слово дослідження, може бути слово дослідження, так. Ну, ці, наприклад, в цій темі, от, Моголівський Віталій, так, ми написали так, novel models and routines. Ну, тобто, це означає, що це всюди буде отак, як я оцей шаблон приліпив, і так до всього буду ліпити це. Ну, це так шаблон, так, але, наприклад, тут, от, бачите, українською воно якось не дуже класно звучало, а от оце, така формулювання для оркестрування мікросервісів, воно більше так в тему, краще, тому так, будемо так написати, так. Якісь теми, може, буде написано як просто дослідження там чогось, так, але це дослідження повинно чимось завершуватись, так. Тобто, тепер, що основна штука. Отже, три розділи. Перший розділ – аналіз поточного стану проблеми, але в контексті на рівні програмному, програмній моделі та рішення. Тобто, якщо ви там говорите про, допустимо, проблему комп'ютерного бачення, computer vision, так, то ви повинні в першому розділі показати, як це на програмному рівні виглядає, як виглядають ті програмні компоненти, вікна, кнопочки, як це все візуалізується для користувача. Так? Тобто, ну і як це реалізується правильно, які архітектури, які компоненти там використовуються, які сервіси, мікросервіси і так далі. Другий рівень, значить, назва така сама, аналіз поточного, але цей аналіз вже на рівні математичних, формальних, алгоритмічних бачень. Так? Тому тут такий момент, що багато моїх, ну, у досу студенти кажуть, та тут немає, ну що ви хочете, що я тут буду писати? Я от вам зробив програму, все, я роботу зробив. От, тому якраз тут і починається дослідження. Тобто ви повинні показати, які, а це кожній проблемі є. Навіть якщо візьмете, я не знаю, створення програмних регуляторів, так, там є математична модель, яка полягає в математичних операцій, які там прописані відповідному калькулусі, математичній теорії обчислень. Так? От, якщо ви берете там задачу, наприклад, там
оптимізації, там, ну я не знаю, розвезення Кока-Коли там, чи оптимізація мережі Нової Пошти, там, розетки, чи щось таке, так, то там буде теорія оптимізації. Тобто є, от окрема, є окрема теорія, ви її фактично чіпляєте до своєї задачі і задаєте, фактично вирішуєте задачу оптимізації в заданих початкових умовах. Так? Ну так. І третій розділ, так, це другий розділ. Тобто в другому якраз суть вашого дослідження на рівні математики, формалістики або логарітмічних бачень. Так? Третій розділ – це, власне, те саме цінне, так, це називаємо contribution або ваше власне привнесення до проблеми. Так? Причому це привнесення можна, так як я тут написав, робити на одному із рівнів, на виділених рівнях або на всіх зразу. Тобто на рівні ваше привнесення на рівні програми, програмної залучення, програмного рішення, так, програмної моделі, на рівні архітектури, яку ви там зробили, уточнили, покращили, так, на рівні алгоритмів, тобто ви можете, робота може закінчитися алгоритмом, який ви програмно не реалізували, це теж допускається, так, тобто ваш внесок – це і алгоритм. Ваш внесок може бути математична, ну рідко буває, але буває, математична модель, якась там складна оптимізація, яку ви вирішили, а хтось вже після вас там якийсь бакалавр це запрограмує і, відповідно, буде. Отже, ви, і це в тих зразках ви побачите, що ми, ви своє привнесення, ви його декларуєте. Тобто ви це називаєте власне привнесення. Ви повинні, коли ви захищаєте, ви чітко ставите, в чому ваше привнесення? Це основне питання. Тобто не тобто, що я досліджував і що. Тобто ви можете досліджувати питання комп'ютерного, не знаю, проблеми розпізнавання там зображення камери, там, номерних знаків. Так? А що ви там зробили в цій проблемі? Ви створили там нове рішення, там, яке до вас не було. Тобто, от не було до вас цього рішення. Так? Тепер, де це все ми беремо? Де ви це все можете побачити? Є воно, нема воно. Для того, значить, є, ну, Google само собою, так, але Google продвинувся, є Google Scholar, так, Scholar Google.com, і тут є всі сучасні рев'ю, публікації по цьому напрямку. Так? Ну, давайте щось спробуємо. От, наприклад, от візьмемо цю тему, так, Microservice Registration, так, ми його сюди, і шукаємо. От ми маємо якісь публікації, так, по цьому. Тому автор цієї роботи англійський буде це все діло аналізувати, так. Тобто, ці джерела, значить, ну, якісь, сказати, що там всі джерела 22-го року, то неправда, їх ще не публікують. Ну, то ці джерела, скажімо, п'ятирічний, дуже свіжий вважаємо. Так, вважається дуже свіжим. І от якраз пряма така хороша стаття, так, по порівнянні, так, як оркестрування. Тут, ну, не все може відкриватися, так. От, ну, от ми маємо цю всю статтю, так. От, тому у своїй роботі, так, ви що? Ви спираєтесь на ці дослідження, ви робите посилання на ці дослідження, так? Ну і заодно зможете оцінити. Тобто, якщо ви це, ми, коли оцінюємо роботу, як перевіряємо? Беремо те, що в роботі є результатом, так? От що він там, наприклад, створено, так? Тобто, створив він там архітектурний шаблон, так? Ну, от ми дивимося, дуже просто в Гуглі, є такі шаблони, нема, ну, люди, всі такі відомі речі на слуху, тому тут, ну, як то кажуть, щось таке просто прилаштувати не вийде. Так? Тобто воно зразу видно, чи наскільки ця ідея оригінальна, наскільки вона не оригінальна. Так? Тобто, що вам дає Google Scholar? Так? Що вам дає Google Scholar? Він дає вам можливість, так? Ну і Google взагалі, так? Тобто, ну, тут де відрізняться. Так? Якщо ми от візьмемо. Якщо ми візьмемо пошук в Гуглі, так, по цьому, так, ну, воно буде відрізнятися результат. Так, тут більш така теоретичні, які питання задаються, так, от, а там уже Google Scholar, це і наукові так звані публікації, наукові публікації. Так, тому, коли ви візьмете, в принципі, будь-яку публікацію, так, от, вона має таку структуру, як то, що називається от, research, так, дослідження. Тобто, що це таке дослідження? Це є introduction, вступ до проблеми, так, потім аналіз якоїсь там теорії, так,
І вже, наприклад, третій розділ – це те, що він там робить. Допустимо, він порівнює подійну орієнтованість рішення порівняно з класичним оркеструванням. Так? І робить якісь висновки. Причому в цих своїх викладках так, от він створює там моделі потоків, так? І в своїх висновках він спирається на якісь джерела. От, related work, так? Те, що чим вже схожими проблемами там хтось займався, якісь там результати отримав. Так? Ну, тобто основна оцінка – це результат, який ви декларуєте. Так? Результат, який ви декларуєте. Цей результат дуже просто перевіряється на Google Scholar або на просто в Google. Так? Просто в Google. Тобто той результат, який ви декларуєте, що ви в тій роботі зробили. Так? Що ви в тій роботі зробили. Тобто можуть бути роботи глибоко аналітичні. Так, ви от то, що, наприклад, в діалозі там, допустимо, з Моголіським Віталіком, так, з Кравчуком ми говорили, так, от, з Михайловим. От, тобто, може бути робота глибоко аналітична, в якій ви аналізуєте поточний стан проблеми, так, і можете, значить, виділити, так, виділити якісь. Виділити там відповідні шляхи рішення, так? Шляхи рішення, побудувати якусь модель рішення і так далі. Тобто це буде ваше привнесення, так? От з того, що я тут ще раз написав на одному з рівня, виникло на всіх зразу. Так? Тобто ви можете зробити модель рішення, яку потім хтось реалізує. Так? Ну, тобто, ви розумієте, що в такому об'ємі 90 сторін, 90 сторінок, так, ну, неможливо, значить, вкластися в всі викладки зразу, так, всі викладки зразу, і відповідно ця аналітична оцінка, так, вона може відрізнятися. От, ну, що, на цьому, здається, все, що я хотів сказати, я сказав, так, кого будуть які думки, пишіть мені на там Viber, Telegram, так, уже от з цими людьми, так, з цими людьми, які тут я вам показував цей файл, так, от ми з ними вже активно спілкувалися, так. От, то ви теж свої думки по своїй тематиці, зокрема, можете висловлювати, і відповідно ми це обговоримо. Так, ті всі, значить, всі ці файли я вам скину, відповідно, це відео буде і на YouTube, так, ну що, на цьому дозвольте сьогоднішнє відео шорт завершити, сподіваюся, що він буде вам корисний при виборі. Тобто, ми обговорили, що робити, як робити і де брати матеріал, так, де брати аналіз, відповідно. Тобто дослідження – це є що? Це є перш за все робота з існуючими матеріалами. Так, ви ці матеріали аналізуєте, класифікуєте, розвиваєте свою ідею. Так? Тобто ваша ідея, вона є, ну, має якесь нове бачення порівняно з тим, що є, так? І ви це діло розвиваєте і отримуєте якісь нові результати на відповідному вже рівні. Так? На відповідному рівні. Добре, на цьому завершуємо. Всім всього найкращого. До наступних відеозустрічей.